Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Мар'яна Безугла замість Руслана Стефанчука пише редактор «Спротив.Інфо» Вадим Глачук. Відповідно до статті 103 Конституції України, президент України обирається громадянами України на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування строком на 5 років. Відтак, повноваження Зеленського закінчуються 20 травня 2024 року. За таких обставин, відповідно до статті 108, 109, 110 та 111 Конституції виконання обов'язків президента України покладається на голову Верховної Ради України. За неперевіреними чутками, ФСБшні щури-радники на Банковій запропонували Зеленському замінити голову Верховної Ради Руслана Стефанчука на Мар'яну Безуглу. Можливо, це питання і стало однією з причин для термінової зустрічі з фракцією «Слуг» російського народу найвеличнішого проїбуна Оманського. Зеленський дуже хвилюється, тому що у нього скоро закінчується повноваження президента, а він досі не виконав усі свої домовленості з Патрушевим. Зрадник Зеленський шукає будь-які можливості, щоб залишитися на Банковій ще на кілька років, захопивши державну владу, щоб виконати всі завдання ФСБ РФ та допомогти Путіну окупувати всю Україну. Стефанчук дієздатний та зможе бути ТВО президента України. Я не маю сумнівів у дієздатності Стефанчука. От хто може уявити Безуглу з її шизофренічними малюнками та параноїдальними дописами у Фейсбуці у ролі ТВО президента України. Таке може наснитися лише у кошмарі, тому у разі обрання Безуглої головою Верховної Ради у Москві розраховують, що український парламент не буде голосувати за постанову про покладання обов'язків президента України на голову Верховної Ради України, а улюблений блазень Путіна Зеленський залишиться далі руйнувати нашу Україну. Вадим Глачук також зазначає, відповідно до статті 103 Конституції України, президент України обирається громадянами України на основі загального, рівного, прямого виборчого права шляхом таємного голосування строком на 5 років. Відтак, повноваження Зеленського закінчуються. 20 травня 2024 року російського шпигуна та зрадника Зеленського під арешт за державну зраду. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!